Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні в випуску. Кулемети та снайперські постріли на Донбасі. Бойовики прицільно обстрілюють українські позиції. Як відповідають наші бійці? Сумний експрес. Потяг із Києва до аеропорту Бориспіль зламався в перший же день роботи. Що з пасажирами? Пригоди Меркель. Чому канцлер Німеччини на добу запізнилися на зустріч Великої двадцятки в Аргентині? Бойовики почали знову обстрілювати наші позиції. В день під такий прицільний вогонь разом із військовими потрапила і наша знімальна група. Під час запису інтерв'ю в них поцілили ворожі стрілки. Ірина Багалай розкаже деталі. Бігом! Бігом, бігом! Панам, панам, панам! Бігом, бігом! Уже третю добу ворог поводиться на промзоні агресивно. Почалися днем. І от чому-то вони завжди в районі трьох часов. Це необычно. Так скажем. Вот он был вчера в 3 часа 25 минут. ПК работает. Работает. А вот. А вот вам, пожалуйста, прилет. Это был 25-й год. Прилет 25-го. Как это РПГ тебе? И РПГ был. Пожалуйста, вот вам пример того, как среди белого дня работает вражеский пулемет. По окопу. Окоп разбирает. Вогонь бойовики відкривають за найменшого руху. У нашому випадку під час спроби групи вийти з окопу. З ПТР десь під моста снайпер працює. Снайпер намагається попасть по моїм підчиненим, коли вони просто рухаються по окопу. Він робить там парочку прострілів, просто так в определенній, видать, є на окопі, ну, як возвишеність, де там окоп немного обсипався, просто приходиться в голову немного виглядати. Потім, походу, чекає просто момент, коли фігура вигляне із-за окопа, і він тоді стріляє. Сядь. Так, як вони стріляють, виходить, з бойничками, вони сильно чуємо вихід, тож слабенько. А це приходить, це коли хлопок киде. Кулемети, снайперські постріли, бойовики нарощують інтенсивність вогню, і тоді наші оборонці отримують наказ дати відповідь. Коротка перерва. Бійці заряджають зброю, адже знають, такий прицільний вогонь швидко не закінчиться. Командир помічає нові влучання зовсім поряд зі своїм кулеметом. Залетіло тільки що воно в бойницю, воно навіть свіженьке стало. Віж, на пліті, он стики кусочок відкололо. Того не було. Ну, це, якби, моєму глазу, я тут вже знаю кожну ету, тому я вже віжу сходу. І навіть якщо куля пролетіла повз, ризик отримати поранення доволі високий. Опасно не сколько пуля, а сколько просто рикошет самой пули или просто осколки бетона, который крошится. Вот, может в глаза попасть. За стінкою лунають розриви від гранат та влучання пострілів з РПГ. Прокидують 25-ми вогами. Вот. Граната? Ну, это да, подствольная граната. У 30-го калібра. Ну, в принципі, тому що зараз, ну, як би, може розраховувати опять на те, що ми десь двигаємося, просто ходимо. Військові засікли вогневі точки найманців і влучними пострілами їх вдається вгамувати. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробець. Донецької області. Подробиці. Телеканал «Інтер». Армійська авіація сьогодні суттєво зміцнилася. До її лав передано кілька відремонтованих і модернізованих бойових літаків та вертольотів. Відповідні документи президент Петро Порошенко вручав офіцерам особисто. Що отримали Збройні сили і які проблеми в цій сфері ще слід вирішити? В матеріалі Геннадія Вівденка. Як кажуть військові, надається 20 одиниць авіаційної техніки. Зокрема, винищувачі МіГ-29, винищувачі-бомбардувальники Су-27 та військово-транспортні вертольоти Мі-8. Посилення українського війська, посилення сучасними засобами озброєння та військової техніки, в першу чергу засобами протиповітряної оборони, зенітно-ракетними комплексами, винищувачами. І кожна одиниця нової бойової техніки – це є вагомий внесок в національну обороноздатність і безпеку наших громадян. Президент наголошує, посилення захисту українського неба особливо важливе на тлі загострення ситуації на Азові та введення воєнного стану в країні. Цей превентивний крок жодним чином не спрямований на згортання конституційних прав і обов'язків громадян. Не зачіпає він жодних свобод. Він розширює можливості Збройних сил
і всього сектору безпеки. Зараз на підприємствах «Укроборонпрому» ремонтують ще 10 мігів. Гендиректор визнає, хотілося б збільшити ремонт та виробництво військової техніки, але на повну потужність ВПК тільки но виходить. На жаль, за ніч воно не робиться і швидкість набувається з часом. Вже пройшло 4 роки, 14 року, і ми вже бачимо ці результати. Ми маємо це розуміти і витрачати державні кошти на авіацію, і на протиповітряну оборону. Президент концерну «Антонов» зазначає, підприємство не може запустити в серійне виробництво такі потрібні для наших десантно-штурмових військ військово-транспортні «Ани». Винти для них виробляються в Росії. Для налагодження власного виробництва потрібно щонайменше 5 років. Треба розробити цю систему замість СВ-27, свої винти зробити повністю і потім ще відлітати випробувальні польоти. Натомість випуск безпілотників уже налагоджено. Це БПЛА «Горлиця» для розвідки та коригування вогню – те, що зараз вкрай необхідно нашій піхоті. Безпілотники можна доставити у спеціальних скринях просто на передову. Зараз представлені варіанти транспортна тара і рюкзаки для перенесення. Особовий склад в кількості 2 чи 3 чоловік можуть виконувати завдання, висуваючись на місце виконання завдання пішим порядком. Вітчизняні інженери вже працюють над модернізацією цих апаратів задля більшої їх функціональності. Вимоги – непомітність, швидкість, висота. Геннадій Вівденко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». У Польщі живуть і працюють 2 мільйони українців. Зокрема, там навчаються близько 40 тисяч українських студентів. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі на форумі з двостороннього партнерства у Києві. Глава МЗС країни також провів переговори зі своїм українським колегою Павлом Клімкіним. Після зустрічі він заявив, Варшава виступатиме за додаткові санкції проти Росії через атаку на катери в Азовському морі та проведення так званих виборів на окупованих територіях. Європейський Союз рішуче засуджує цей акт агресії. Ми закликаємо повернути судна, звільнити моряків, а також уможливити судноплавство в акваторії Азовського моря. Ми зараз працюємо над санкціями проти осіб, які організували нелегальні вибори. Говорили про необхідність нових санкцій. Я дуже дякую Яцику за дуже послідовну підтримку цього. Саме з польськими друзями ми говоримо про додаткові ідеї, додаткові можливості, можливість використання інших каналів тиску на Росію. І маємо зробити так, щоб кордон насправді нас не роз'єднував, а дійсно пов'язував. У США стала кращою ситуація на біржах на тлі повідомлень з саміту Великої Двадцятки. Адже від лідерів країн лунали запевнення, що повторення світової фінансової кризи не буде. Є і політичні заяви. Дональд Трамп ще раз підтвердив, що скасував свою зустріч із Путіним на полях саміту виключно через Україну. А французький президент Макрон на своїх двосторонніх перемовинах наполягав на виконанні мінських домовленостей на Донбасі. За підсумками зустрічі лідерів Двадцятки, готують підсумкову заяву. Цей саміт Великої Двадцятки добре запам'ятає канцлер Німеччини. Зазвичай до хвилини пунктуальна Ангела Меркель на нього не просто спізнилася, а пропустила перший робочий день. Про пригоди Меркель на шляху до Буенос-Айреса розкаже Тетяна Логунова. Гала-концерт для лідерів Великої Двадцятки. Це перші кадри з Буенос-Айреса, на яких можна побачити і канцлера Німеччини. Ангела Меркель, відома своєю пунктуальністю, на цей саміт запізнилася аж на 12 годин. Берлін-Буенос-Айрес. Подорож канцлера на саміт Великої Двадцятки тривала майже добу. Меркель вилетіла до Аргентини у четвер увечері. Але через технічні проблеми її літак здійснив аварійну посадку у Кельні. Там Меркель заночувала, вранці вилетіла до Мадрида і врешті-решт пересіла на звичайний рейсовий літак до Буенос-Айреса. Що сталося з літаком канцлера, Німеччина обговорює вже другий день. Спочатку припускали саботаж або кібератаку на системи лайнера. Але представники Люфтваффе заспокоїли, причина більш банальна. Під час польоту з ладу вийшла електроніка, і екіпаж вирішив не ризикувати. Ми вже протестували зламаний літак, у нас була версія щодо того, яка деталь могла вийти з ладу. І наше припущення підтвердилося. Збій стався через електронну розподільчу коробку. Деталь замінили, і лайнер канцлера знову може летіти. Літак готовий, ми плануємо забрати канцлера з Аргентини. Наразі це питання узгоджується з її офісом.
Журналісти тим часом жартують, якщо знову щось піде не так, то Меркель добре знає, як дістатися додому самотужки. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». У США в найближчу середу оголосять днем жалоби в пам'ять про Джорджа Буша-старшого, який пішов із життя цієї ночі. 41-му президенту Америки було 94 роки. Дмитро Анопченко про те, чим політик запам'ятається Америці і світу. Під час його президентства світ змінювався на очах. Впала Берлінська стіна, зник Радянський Союз, у Центральній і Східній Європі здобували незалежність нові держави. І хоча й відверто помилився, у Києві закликаючи Україну не виходити зі складу СРСР, але саме Буш був першим, кому зателефонували, повідомивши про розвал країни. Зараз, коли в Техасі сім'я і друзі прощаються з політиком, у ЗМІ говорять, це один з найбільш недооцінених президентів в історії. Здавалося б, його біографія була вражаючою. Пілот ВМФ, герой війни, успішний бізнесмен, конгресмен, дипломат, країну в ООН представляв, глава ЦРУ, віце-президент і, зрештою, президент країни. Він говорив про себе. Я людина, для якої життя – це просто набір завдань. Тих, що вже виконані, і тих, що ще треба завершити. І дуже старався виконати завдання. Але у фіналі не знайшов підтримки. Ані у виборців, ані у власній партії. Повернувся після поразки в рідний для нього Техас і присвятив життя дружині і сину. Нам. Один з них, Джеб, був губернатором Флориди і балотувався у президенти, але невдало. Другий, Джордж молодший, два терміни очолював країну. Його потім змінив Обама. У нас тяжко на серці зараз, але воно сповнене і вдячності. Наші думки з родиною Бушів і з усіма, кого надихав приклад Джорджа і Барбари – Барак Обама. Буш був проти висунення Дональда Трампа і відмовився його підтримати в боротьбі з Хіларі. Він несподівано здружився і, здавалося б, запеклим супротивником, що забрав у нього овальний кабінет – Білом Клінтоном. Я вдячний за кожну хвилину, яку провів із ним, і завжди пам'ятатиму про нашу дружбу, як про один з найбільших подарунків, що дало мені життя. Білл Клінтон. У 90-й день народження Буш-старший несподівано для всіх сказав, що стрибне з парашутом. І стрибнув, хоч і в інвалідному візку, до якого його прикула хвороба Альцгеймера. За словами близьких, він сильно страждав від недооціненності. І сподівався, що хоча б після смерті історія його виправдає. І, схоже, сьогодні Америка почала шлях до цього. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». У спорткомплексі через сильний сніг обвалився дах. Інцидент стався в місті Вишневе під Києвом. На той час у спортзалі перебували десятки дітей і тренер. Жінка почула дивний звук, а потім помітила тріщини і наказала дітям залишити приміщення. Щойно всі вийшли на вулицю, дах обвалився. На щастя, ніхто не постраждав. Прем'єр-міністр уже доручив провести розслідування і дав правоохоронцям тиждень, аби знайти винних. Майже добу без електрики. Жителі Борисполя одразу після запуску швидкісного експреса до аеропорту залишилися без світла. В місті вийшли із ладу одразу 35 підстанцій. Місцеві пов'язують це із запуском потяга. Вважають, що електромережі не витримали такого навантаження. Другий день роботи експреса не минув без інцидентів. Поїзд з пасажирами застряг на півдорозі до аеропорту. Близько півтори години люди чекали на буксир. Деякі з них, аби встигнути на рейс, вистрибували з поїзда та бігли по заметах. В «Укрзалізниці» вже вибачились і запевнили, що зараз затримок у роботі експреса немає. Майже законно. Скандальні забудови Ірпеня хочуть легалізувати. Про це нашим журналістам повідомили місцеві жителі. Чиновники влаштували так звані громадські слухання щодо нового генплану міста без попередження правозахисників та активістів. У проблемі розбиралися мої колеги. Понад 20 років тому Максим із родиною придбав земельну ділянку в Ірпені. І мрія чоловіка побудувати власний будинок стала реальністю. Однак невдовзі навколо його житла почали виростати багатоповерхівки. Іде хаотична забудова, тобто де забудовнику вдалося викупити ділянку, там і будується будинок без погодження з генпланом. Будинки в притул, дійсно, це не дуже приємно. Хотілося б жити так, як і раніше, в частному секторі. Через масштабну забудову зелений рай Ірпеня перетворили на кам'яні джунглі. Максим навіть написав листа в Державну архітектурну будінспекцію з вимогою перевірити законність зведення 10 поверхівок. Однак відповіді не отримав. Натомість отримав пропозицію забудовника за безцінь продати житло і землю. Чоловік відмовив. Почалися погрози.
Були погрози, що можуть спалити щось. Незаконна забудова, вирубування лісів – усі ці проблеми об'єднали жителів Ірпеня. Проблема в тому, що визнати забудову незаконною може лише суд. У нас дуже багато судових справ щодо незаконних дій. Зокрема, є справа, вже є в суді справа щодо порушення прав громади під час прийняття рішень про оновлення генерального плану. Тобто у нас Ірпінський суд ще є така чорна діра, в якої нічого не розглядається роками. Буквально за 5 років приватний сектор у містечку майже знищили. Втім, населення за 3 роки збільшилося вдвічі. Стара інфраструктура не витримує. Нас чекає буквально через рік, через два справжня екологічна катастрофа. Про це вже громадськість розказує, але державні органи не реагують, на жаль. Однак влада міста вирішила не співпрацювати з активістами, натомість влаштує таємні громадські слухання щодо нового генплану на найближчі 5 років. Повідомлення на сайті міської ради з'явилося о 22-й годині. Про це у Фейсбуці написала активістка, жителька Ірпеня Михайлина Скорик. Це не перша спроба легалізувати незаконні забудови і навіть внести в генплан нові будинки. Я вважаю, що ці збори, які сьогодні ініціює місцева влада, а ви знаєте, що ініціюється Карплюк, якому оголошена не одна велика низка кримінальних, скажімо, звинувачень, і його люди зараз керують містом. Вони швиденько намагаються зараз легалізувати оті незаконні забудови, які в Ірпені зроблені до цього часу. Незважаючи на протести, збори розпочали наступного дня о 14-й годині. Вів засідання колишній мер Каплюк. За його керівництва на карті міста і з'явилися сотні будинків. Питань до нього багато, однак чоловік просто тікає від камери. Чому ви до мене прийшли? Я голова інвестиційної ради міста. І я був обраний громадою головуючим і вів. Навіщо забудували все місто? Навіщо забудували все місто? Руку убери. Це були точно не слухання. Незрозуміло, чому головою комісії було вибрано екс-мер Ірпеня Карплюк. Замість відповіді від головного архітектора міста Ірпеня, всі відповіді майже надавав саме він. Забудовники й далі зводять чергові висотки, а жителі кажуть, будуть відстоювати своє місто. Костянтин Редін, подробиці, телеканал Інтер. Виплатити зарплати працівникам заводу «Зірка» закликав народний депутат Сергій Каплін. 600 сімей у Шостці вже рік без зароблених грошей, а підприємство відключили від електропостачання через борги. Зараз не можна допустити відпливу спеціалістів оборонної промисловості, впевнений нардеп. Із керівництвом «Зірки» вдалося домовитися про негайне повернення електроенергії. Адже стратегічне підприємство на Сумщині, де запроваджено воєнний стан, не може залишитися знеструмленим. Повернути відповідно до чіткого графіку. Чи можемо ми піти на якусь мирову, умовно, правильно, з трудовим колективом і решті-решт віддати їм зарплату. А сьогодні треба тоді з Мінсоцом врегульовувати питання по якомусь пільговому режиму для цих людей, щоб вони отримали хоч субсидії. В Україні щорічно споживається, але не оплачується 500 мільйонів кубометрів газу, а це понад 6 мільярдів гривень збитків. Чому виникла така ситуація та як цьому можна зарадити, знають наші кореспонденти. Згідно із законом, усі розрахунки за газ повинні здійснюватися за обсяг блакитного палива, приведеного до стандартних умов. За цими стандартами газ від видобувної компанії через НАК «Нафтогаз» надходить до розподільчих підприємств. Але споживачам продається не в стандартних, а в робочих умовах, без урахування температур. Коли газ поставляється в газоснабжаючу організацію «Болгазу», він вважається як газ, поставлений при температурі 20 градусів. То есть, соответственно, по законам физики, при температуре воздуха 20 градусов газа будет больше, чем при температуре 9 градусов. Пройдет через счетчик. И, соответственно, для того, чтобы уравновесить, то есть все игроки на рынке, все газопоставляющие компании должны играть по одним правилам. То есть они договариваются между собой. Мы считаем объем газа при какой температуре? При температуре 20 градусов или при температуре воздуха зимней, там, минус 10 градусов, да, или минус 5 градусов. Соответственно, объемы газа будут разные. То есть НАК «Нафтогаз» считает газ как при температуре плюс 20 градусов. Соответственно, те объемы, которые поставляются в «Облгазу», он пересчитывает с коэффициентом. Всю різницю за розрахунки НАК «Нафтогаз» записує як борги. Але сплачувати їх постачальники не можуть, адже від споживачів гроші за такий собі втрачений газ не надходять. Тож довелося вводити коефіцієнти газу.
облгазы в октябре месяце они выставили с приведенным к стандартным условиям, да, вот этот вот коэффициент. То есть он составляет от там одного куба на 100 кубов поставленных до 5 кубов, в зависимости от температурных режимов. Может быть больше там для разных областей, вот, но не более там 9 кубов на 100 кубометров газа, которые поставлены потребителям. НКРС своим решением запретил облгазам пересчитывать, да, с этим коэффициентом. Но в данном случае тогда опять возникает проблема, опять возникнет задолженность облгазов перед НАК «Нафтогаз Украины», потому что им деньги, которые требуют с них «Нафтогаз», просто неоткуда будет взять. За словами експертів, таким чином «Нафтогаз» намагається встановити контроль і над внутрішнім ринком постачання газу, ліквідувавши інші компанії. Фактично створює монополію. Направлено на те, щоб все-таки довести до банкрутства, до якогось такого тяжкого стану самих облгазів. Це ми бачимо по дуже багатьох там заходах, які відбуваються саме от в нашому напрямку. Тобто компанія НАК «Нафтогаз» просто не хоче, так скажемо, виділитися і показатись там на весь світ, в нашій державі, да, що це їхня ціна, це їхня вартість, це вони відстоювали те, що газодобувна, «Укргазвидобування» має там 300-400% собівартості. Експерти називають два шляхи вирішення проблеми. Перший – переглянути стандарти, за якими рахують обсяги блакитного палива. В Європі давно якби прибудувалися в плані цього, в них стандартні умови – це 0 градусів. Оскільки, ну, як фахівець, я теж вважаю, що Україна має прийти хоча б на 0 градусів, оскільки ми розуміємо, що 20 градусів ми, ну, вимірюємо тільки там десь в червні, в липні. А все інший період ми маємо приводити до стандартних умов. Другий – радикально змінити принцип розрахунку. Спеціалісти пропонують рахувати блакитне паливо не в кубічних метрах, а в кіловат-годинах. Таким чином українці сплачуватимуть лише за використаний газ, незалежно від обсягів постачання. А монополіст втратить можливість маніпулювати цінами та обсягами газу. Оксана Григор'єва, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». У спілці «Вірман України» сьогодні підбивали підсумки року. На конференцію з'їхалися представники діаспори з усіх куточків країни, обговорювали реалізацію соціальних проєктів та плани на наступний рік. Тож, які цілі ставить перед собою організація? Всі подробиці в матеріалі. 23 спілки по всій Україні, 17 молодіжних організацій та понад 100 реалізованих соціальних проєктів. Такі підсумки роботи спілки «Вірмен України» цього року. На зустріч приїхали представники громади з усієї країни, а це більш ніж 200 делегатів. Це такий невеличкий корпоратив всіх армян України. Ну, звісно, крім корпоратива, ми ще обговорюємо наші насущні проблеми. Проделан огромный объем работы и в Киеве, и на местах. И это все нужно подвести к одному общему знаменателю. Один із головних аспектів – підтримка вірменської церкви. Спілка опікується реконструкцією артефактів вірменської культури. В планах Союзу армян України – це обретение нашого духовного наслідя, поддержание его в должном состоянии, то есть реконструкции, реставрации и, конечно, строительство новых церквей. Мы успеваем уже к будущему году завершить несколько реставрационных работ и это все преподнести нашим прихожанам. За минулий рік 6 особливо старанним студентам від спілки вірмен виплачували спеціальну стипендію. Також обіцяли збільшити витрати і на інші соціальні проекти. Обговорювали делегати й політичну ситуацію в країні. В черговий раз ми будемо обговорювати питання, зв'язані з виборами, щоб не асоціювали нашу організацію з якоюсь політичною силою, тому що ми не є політичною організацією. Ми будемо обговорювати питання, зв'язані с военным положением, в том числе, кроме наших насущных вопросов. Так как мы армяне, народ, который это уже видели у себя на родине, будем делиться опытом. Головне цьогорічне досягнення діаспори – нагорода з батьківщини. У Вірменії спілку визнали найефективнішою діаспорською громадою за кордоном. Однак голова спілки вірмен зізнається – зупинятися зарано. Попереду багато невирішених завдань. Ви знаєте, якщо я буду доволен, то придется уходить. Конечно же, я недоволен. Много всего недоделано, не сделано. Но если сравнивать с другими годами, учесть, что есть определенные сложности в нашем государстве, то я считаю, мы неплохо провели этот год.
А вже наступний, 2019-й, спілка вірмен України планує провести ще успішніше і вже традиційно зібратися за круглим столом за рік. Обіцяють, досягнень буде набагато більше. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці телеканал «Інтер». У Києві попрощалися з легендою «Динамо» Віктором Матвієнком. В останню путь колишнього захисника провели друзі і ветерани столичного клубу. У складі білосиніх Матвієнко став чотириразовим чемпіоном СРСР. Виграв Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА. Поховали легендарного захисника «Динамо» на Байковому кладовищі в Києві. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а у прямому ефірі побачимося вже завтра. А зараз – звернення президента Петра Порошенка, який привітав українців із річницею референдуму за незалежність. Дорогі співвітчизники, 1 грудня 91-го року ми переконливо відповіли на одне з найважливіших запитань в нашій історії. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Так, вигукнули тоді понад 90%. І рішення про державну самостійність набрало більшість голосів в усіх регіонах, включно з Кримом і Севастополем. Юридично вийти зі складу імперії було не так складно. Куди важче виявилося позбутися колоніального минулого де-факто. Понад два десятки років ми рухалися зігзагами. День на схід, день на захід. Як не багатовекторність, так позаблоковість. І все змінилося в 14-му. Тепер ми йдемо своїм шляхом. І лише членство в Європейському Союзі та НАТО остаточно і безповоротно зніме загрозу нашого повернення до тюрми народів, якою колись абсолютно справедливо нарекли Російську імперію. Угода про асоціацію, безвізовий режим з Євросоюзом, створення боєздатної армії і відмова від російського газу, зміцнення позиції української мови і повернення до власної історії, закріплення курсу на ЄС та НАТО в Конституції України. Все це частина нашої державницької стратегії. І влучно описують дві крилаті фрази українського письменника минулого століття Миколи Хвильового. Геть від Москви і даєш Європу. Про це ж автокефалія та Томос. І хочу пояснити, що це не стільки церковне питання, скільки питання нашої державності, нашої незалежності, нашої національної безпеки. Останніми днями в соціальних мережах гуляє дуже промовисте фото. Єпіскоп Російської православної церкви освячує ракетний комплекс в окупованому Криму. Патріарх Кирило на кожній літургії молиться за російське воїнство. Те саме, яке вбиває українців. РПЦ – невід'ємна частина політичної системи РФ. Кремль не приховує, що розглядає її як один із головних інструментів для впливу на Україну. І ситуацію в українському православ'ї обговорюють на Раді безпеки Росії під головуванням Путіна. Натомість від української держави вони вимагають не втручатися. Та коли в Москві говорять про Україну як про нібито свою канонічну територію, ну хіба ж це не є зазіханням на нашу територіальну цілісність? Було би злочином дивитися на все це крізь пальці. Змінити ситуацію було не право, то обов'язок українського президента. І виходячи з цих міркувань, кілька років тому розпочали переговори з Вселенським патріархом. Вузол розплутували складно, але маємо результат. Його всесвятість та Синод підтвердили незаконність анексії Київської мітрополії Москвою, здійснену ще в 17 столітті. Вони, як і ми, не визнають жодних претензій РПЦ на Україну. У нас постане своя, незалежна ні від кого церква, яка буде визнана світовим православ'ям. Рішення про надання автокефалії Православній Церкві України ухвалено. Томос, грамоту, яка це підтверджує, написано. Об'єднавчий собор призначено. І він обере предстоятеля, який поїде до Стамбулу і отримає Томос із рук його всесвятості, патріарха Варфоломія.
Томас про автокефалію – це ще один акт проголошення незалежності України. І саме тому і говорю про нього в річницю референдуму про незалежність. І ще раз наголошую, автокефальна православна церква України не буде державною. Держава гарантує конституційне право свободи віросповідання. В тому числі і тим, хто захоче залишитися в єдності з російською церквою. Але пальці вілом московський патріархат тут розставляти більше не буде. Рівно як і клеймити, хто у нас канонічний, а хто у нас безблагодатний. Віруючі самі обиратимуть, до якої церкви їм ходити, і ніхто, нікого, ні до чого силою не спонукатиме. Не дамо Кремлю розпалити міжрелігійний конфлікт. Мир, злагода і єдність – такий наш український сценарій, і саме так і буде. Слава Україні!